Цим всім політичним персонажам варто було вивчити просто таке явище, як Майдан, і його осягнути своїм розумом або його залишками, можливо. Тому що до нього одні хочуть притулитися чим дуже, сказати, я зараз про взагалі. Тобто, одні хочуть притулитися, знаєш, от, як, точно як в анекдоті «Ленін і брівно», що потім з'явилося дуже багато людей, які тягали з ним це. От. Тут одні притулитися, і вони вже герої Майдану, всі обличчя Майдану, і вже ви аж до анальної гикавки, вибачте, доводите, що ви, я Майдан, ви, а ви не за ті цінності стояв Майдан, так і хочеться згадати президента Ющенка, розумієш? А інші так захопилися у послідженні, тобто відродженні то антимайдану непокараного. Дискредитації. Що вони вже просто пустилися берегів, тобто, ні, я вас додавлю. Я, а час тепер я дожену. Якщо Тапаза не вийшло, то я буду замість Тапаза. Схаменіться врешті-решт. Ну, вам, ви зрозумієте, що Майдан, він така штука, яка, як бумеранг, в випадку, якщо ви його не впіймаєте, то він прилетить вам в голову. І вам, і вам. І спекуляції тут взагалі ніякі не потрібні. Майдан залишити тим, хто, в принципі, виходив, знайшов в собі сили, сміливість, вийти проти режиму. А чому проти режиму вийшли? Хочу нагадати дуже прості речі. І перший раз, тобто в 2004-му і 2013-му, основою було навіть не побуття там студентів в 2013 році. І ніщо інше, а це просто відсутність у вас політичної культури слухати людей. Елементарно, ви глухі до людей. Оця вся верхівка, яка туди залазить, вона людей просто перестає чути, бачити. Вона втрачає відчуття реальності і, очевидно, власної безпеки. То Майдан виникає тоді, коли ви стаєте глухонімими. А от я сказав про хор глухонімих. От, ну, не німих, а глухих. Просто...